Ракетний обстріл селища Чаплина на Дніпропетровщині сколихнув усю країну. 25 загиблих, серед яких двоє хлопчиків – 6 та 11 років. Ще 31 людина поранена. Такі цифри наводить заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. На місце удару до зруйнованих будинків приїхала іноземна преса, побували й наші журналісти. Що про трагедію кажуть місцеві і скільки майна понищили – дивіться у наступному сюжеті. Селище Чаплине на Дніпропетровщині. Майже всюди приватні будинки. Чутно, як місцеві самі латають свої хати. І тільки віддалено звук від залізничної станції. Пані Віра розповідає, тут дійсно живе чимало залізничників, але жодних військових цілей. Тож у таку атаку навіть повірити не могла. Вікна задрижали і штукатурка з потолка посипалася. Мешканці ж будинків, які ближче до епіцентру удару, кажуть, відчули, ніби під ногами здригнулась земля. Стіни цілі, а от даху немає, вікон, дверей взагалі немає, по всіх постройках шифера взагалі немає. Я тут вікна всі повилітали, всі двері, на гаражах, на кухнях. Це було замкнуто, повилітало все. Від удару ракет загинули 25 людей, серед них двоє дітей – 6 та 11 років. Батько малого Вадима вбитий горем. Ось його Владик лежить. Ось його мій Владик лежить, ось його Владюзик мій лежить. Селяни ж співчувають сусідам та й досі не можуть оговтатися. Мальчика знали, звісно. Мужа однокласник. І мальчик вирос у нас на глазах. Ще 31 людина постраждала. Це й мешканці селища, і залізничники зі станції. Вони зараз у лікарні. Однотипні, в принципі, усі поранення. Ми маємо діло з тим, з чим ми вже стикалися, на жаль. Це черепно-мозкові травми, це переломи кінцівок, велика кількість пацієнтів з вибухово-осколковими пораненнями, як м'яких тканей, так і кісток. Маємо опікові травми. У важкому стані троє з чотирьох поранених дітей. На лікарняному ліжку і 13-річний Богдан. У пацієнта діагностована мінно-вибухова травма. Закритий перелом обох кісточок гомілки з задовільним стоянням уламків, а також множинні саднини верхніх та нижніх кінцівок та тулубу. Доставлений у стані середньої важкості, наразі стан дитини стабільний. Прогноз для лікування та подальшого одужання благоприємний. Тим часом владці кажуть, обстріли у прифронтовому селищі чули і раніше, але така масована ракетна атака тут вперше за півроку війни. Громада у нас на сьогодення межує з зоною бойових дій. І тому у нас, як ніколи, велика небезпека для всіх нас, для населення, для дітей, для всієї громади. Загалом рашисти вдарили 8 разів, повідомляють рятувальники. Били іскандерами та смерчами. Час ракетного удару поруч приїжджав автомобіль, в якому була сім'я переселенців з Донецької області. Батьки загинули, дитина 2005 року була викинута на автошлях, де її знайшов голова територіальної громади, і він передав її до карети швидкої медичної допомоги. Тепер же про дії рашистів знатиме увесь світ. Усе це побачила та зняла і іноземна преса. Медійники нададуть розголосу, а українці чергового теракту проти мирних не пробачать. Аліна Шевченко, Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».